Це їздили на город, навибирали обратно прицеп помідорів. Треба щось робити. Будемо робити сок, закручувати у банки. Покажемо, як ми збираємо насіння. Це все з своїх сім'ян у мене вирощено. Розсаду вирощую для себе сама. Не продаю, ну для себе. Тут різні. Різні сорти, які мені більше сподобалися, ті й збираю. Це ми вибирали помідорчиків. Будемо насіння збирати. Ми завжди збираємо своє насіння. Саме краще тоді, як сказати, ну, то обично в пакетику, коли продають насіння, то там 5 насінин. А ми вирощуємо багато помідорів і своє насіння. Ти завжди знаєш, який то сорт, ти вже впевнений в йому. У нас в основному провірені сорта. Я оце багато десь куплю насіння, посажу, і сподобається сорт, коли він вже себе оправдовує, там дійсно ну, такий і виносливий він повинен бути, і смачний, і красивий, там якісь там характеристики, допустимо, він гарний для закрутки, або от на базар добре його там беруть, або ну, якісь для чогось, да, допустимо, він. Або просто от дуже люблю я їсти оці помідори. Оце отакі великі помідори, це самі смачніші. Це ми салат завжди з їх робимо. Ну, дуже такі смачніші помідори. А інші такі, як це дебарао, наприклад, або ці жовті пальчики, то вони йдуть в баночки для закрутки. З таких дуже гарно сок. Такі справжні помідорчики. Я не завжди знаю, яка назва. Тому я не претендую на те, щоб назва відповідає. Тому що Ми написали так. ми написали так, як, я, допустим, часто на ринку просто купую помідор. І тоді з його збираю насіння і саджу. І навіть не знаю, який то. Ну, це, допустим, мені сказали за це, що це медовий спас. Ну, я не дуже впевнена, ну так підписую медовий спас. Я вже знаю, який це. Головне, я підписую так, щоб було зрозуміло мені, бо ми розсаду не торгуємо. Ми тільки для себе вирощуємо, так що головне, щоб було собі зрозуміло, що це за помідор. Може не така назва, але так уже підписуємо, як знаємо. Ну, для того, часто кажуть, що помідор, для того, щоб зібрати насіння, треба, щоб помідорчик долежався, що аж почав гнисти, щоб він був такий. Але не знаю, ми завжди збираємо з помідорів, просто беремо спілі помідори. Головне, щоб він був спілий і був такий, ну як, соответствував своєму сорту, там, допустим. Не був отакий, а оце такий помідор, ну ми з його не збираємо, бач він, ну такий усе. Некрасивий. Некрасивий. Хоча якщо немає альтернативи, то можна і з такого зібрати. Я думаю, що він це не передається, це просто з першої квітки, от коли, як воно, королівський цвіток, чи як воно називається, перша квітка, обично такі помідори. Це, ну, такі вони криві. Ну, з такого не будемо збирати, будемо вибирати красиві, рівні, які... В общем, не треба дожидатися, щоб помідор згнив. Помідори от, можна забрати насіння з їх і ще потім використати, зробити з його сок, з того, що залишиться. Ось беремо так, у нас це чорний принц. Отак розрізаємо його. Щось не зовсім чорний. Чорний принц. І тоді просто отак у баночку вичавлюємо насіння. У нас помідорів багато, так що ми не стараємося вже до останньої насінинки собрати. Якщо, звичайно, вам потрапив якийсь такий сорт дефіцитний, що вам там десь один помідорчик дали, то, звичайно, можна ножем кожну насінинку виколупувати оттуда. Ну, оскільки у нас помідорів багато, то просто так видавили. А решту будемо використовувати, робити сік чи кетчуп якийсь. Ось так от і вичавлюємо. І так з усіх помідорів. Так, чорний принц, от, допустим. Та яка різниця, дебарао, да? Дебарао. Тоже так само розрізаємо і вичавлюємо. А це будемо використовувати, зараз будемо робити сік. Перекрутимо його. І буде сочок. Не будемо викидати, бо коли так помідор, кажуть, що треба, щоб він десь лежав, поки аж почав гнести, такий був м'який, розм'якчився, тоді приходиться помідор просто викинути. Жалко викидати. То ми отак от робимо.
тоді, коли з усіх помідорів ми вичавимо сік, оці насіннячки, тоді треба поставити десь на підвіконня, або тільки не в жилому приміщенні, тому що запах буде не дуже гарний. Воно буде бродити, треба поставити на 2, 3, 4 дні, щоб воно побродило. Може на балконі. Ну, у кого де що є, може десь у якомусь сарайчику, десь під віконня, або можна на дворі десь прикрити, щоб ніхто не перевернув, десь у холодочку поставити. І хай воно побродить 3-4 дня. Для того, щоб відділилася та м'якоть від насіння, щоб коли насіння промиєш, ну, воно було чисте, без м'якоті, розумієш? Ось хурма. Дуже гарний, теж смачний сорт. Для салату дуже добре. Солоденький. Плотненький. Вже не дивлячись на те, що тут такі наче зелені плечики, але всередині, ось дивись, я розріжу. Ну, це неправильно. Бачиш, немає зеленого. Він весь м'ясистий такий. Це я неправильно розрізала, тепер неудобно буде. Це відставляємо. І отак от Ближче було. вичавлюємо насіння. Рештки вкидаємо в мисочку, будемо. І так всі помідори, коротше. Оце десь я не знаю, як називається цей сорт. Такі вони оранжеві, але це не хурма. Хурма вона відрізняється. Бачиш, тут плечики. А ці оранжеві, вони такі плотні. Дуже гарно для ринку. Ну, хорошо довозить їх, вони транспортабельні. Ну, це вже вони переспівші та трошки м'якова. Він переспівший та У трошки. нас він називається оранжевий транспортабель. Да, не знаю назва яка, тому написано оранжевий транспортабельний. Я для себе знаю, що це таке. Ну, що це цей помідор є. Назву давно Вже знаю, скільки там. вже тратили. Назву я і не знала навіть первоначально. Я десь його на базарі на ринку купила помідор. Без назви, без нічого. Просто не завжди купляю в насіннєвих магазинах. Іноді йдеш по базару, сподобався якийсь томат. І от купуєш і собі садиш. Вирощуєш, дивишся, ага, підходить нам таке добре. І тоді вже починаєш Тебе лівою із року в рік. Тут дуже мало насіння, мало дуже в цьому транспортабельному насінні. Бачиш, його майже немає там. Трошки є. О. Так, солоденькі помідори. Вони всередині, бачиш, які... Красною прожилочкою такою. Да, наче жовті і всередині. Це він спілий, він такий і повинен бути. Він не то, що він там зелений. Такий от жовтенький і такі розові прожилочки на йому. А буває ще така красна помідор. Якщо дуже, якщо на сонці він, так він отакий, аж дуже. Ну такий, ну, бачиш. Цікава рецепта. Да. Так от. Оцей помідор, це називається Yellow Stuffer. Не знаю, чи було там написано F1 чи ні, але я вирішила зібрати. Ну, обично я з голландських цих помідорів не збираю. Ну, я ж думаю, що вони, знаєш, як ото кажуть, воно перероджується, на наступний рік вже не таке. Але з цього взяла, дуже так посадила, купила, дороге дуже насіння, там, не знаю, якісь 5 насінин, і коштує кожна насінина чуть не по 2 гривні. Купила, посадила, сподобалось. Дуже такий рясний помідорчик, ранній. І він починається рано і довго плодоносить, не так, щоб швидко одійшов. Там прямо ціла куча, піднімаєш так гілку, на нього куча помідорів, таких пальчиків. Собрала і вже, мабуть, ну, не знаю, більше 5 років я вирощую. Не міняється, нічого не розкладається, кожен рік збираю своє насіння і такі гарненькі, дуже рясні. Yellow Stuffer теж гарний. А це ось гібрид. Якийсь гібрид Тарасенка, чи Надія Тарасенка, чи що не пиптик. Розовенький з пиптиком. Ось тут на цьому видно хорошо, бачиш? А це ось теж не знаю назви якої, дуже давно ми вирощуємо, вже більше 15 років, мабуть. Дали йому назву справжній помідор, так що як він похожий, наче на картиночки, як завжди помідор малюють, червоний такий із зеленим хвостиком, да? Справжній помідор назвали, не знаємо назви, ну для себе так назвали, так і вже він у нас під такою назвою існує вже багато років. Дуже такий м'ясистий помідор. Ті, що меншенькі за розміром, можна в баночку ложити, ті, що більші, на сок, на соус. На салати. На салати теж, він м'ясистий і смачний доволі.
Ну, звичайно, я більш люблю такі екзотичні, але і такі, вони довше. Вони теж починаються доволі рано і до самого останнього, до приморозків на кущах, коли вовремя обробили, то не хворіє фітофторою. І такий виносливий дуже. Але я не знаю назви, не можу сказати, посовітувати. Такий. Справжній помідор назвали. Ну такий. Справжній, звичайний помідор. Насистий. На смак який. Теж обичний помідорний смак. М'ясистий, соковитий. Чи з кислиночкою такий. Помідор як помідор. Головне, що він урожайний, ніколи нас не підводив. Ось такий цей спіліший. Боюсь його втратити, мені він дуже, як сказати, ну такий класичний і ніколи не підводив, і сказати, як основа, базис всього, блін. Для всього годиться. Є такі помідори, що тільки з'їсти, тільки на салат, а цей для всього. І для салату, і для всього красивий. І закриваєш. Скажу, ті, що меншенькі, отакого розміру, в банку закатувати, а ті, що такі великі, вони в банку погано заходять, ну, більші там, то вони десь ідуть. Можна так трошки. Коли дуже дороге насіння, то можна так ножичком отак помогти трошки. Ну, допустимо, якщо вам треба там кожну насінинку вибрати, то так. А коли там у вас багато помідорів, то раді Бога, ну, там вибрали основне, так. Ну, таким образом і тоді ставимо для бродіння. І все на цьому. Це мій улюблений, так його люблю. Тільки чогось він у мене один. Чим відрізняється, просто покажи той принц. Окей. Ну, це я так його назвала, бо я насправді не знаю, як він називається. Бач, це такий коричневатий відтінок, а тут якийсь, ну не знаю, я написала фіолетовий, не знаю, як. Ну, мені чогось він показався фіолетовим відтінком, то я так його і назвала для себе. Не знаю, як це дуже добрий, такий добрий помідор. Ну, чогось він у мене один оказався. Все з'їли, так? Да? Ні, ще наспіють, ще поспіють, звичайно, ще будуть збирати. Тут уже... Ні, ось сюди. Ой, чуть не помилилася, Господи. Тут треба більше. Я думаю, достатньо. Якщо насіння буде мало, то треба додати чуть-чуть водички, щоб воно не засохло, а щоб воно, як би сказати, бродило. То якщо мало насіння, десь там один помідорчик і дуже там мало жидкості мало, то треба додати водички, щоб воно бродило. Не знаю, може хто знає, як він називається. Дуже смачний помідор. Ось розове серце. Теж не знаю назви. Ми назвали ідеальне розове серце. Дійсно, серце серцем, так? Да? Прямо серце серцем, так? Да? Глянь. Сердечко. Це колись з базару привезли, бач який він. Бач який. Інтересний, це вже дуже переспівший. Там чуть-чуть тільки прожилки розові, тут бачиш більше розового, ніж жовтого. І дуже мало насіння. Так от. Така цікава прожилка в ній. Ну, розовеньке таке всередині. Так, вже пройшов тиждень з того часу, як ми почистили ці помідори на насіння. Будемо збирати насіння своїх помідорів. Можна, щоб побродило 3-4 дні, але за браком часу у нас пройшов тиждень, зараз будемо промивати. Тут трошки вже пліснявою покрилося, але це не зовсім не страшно. Мухи не дають спокою. І аромат не один з найкращих, але нам не звикати, як кажуть. Так, зараз будемо промивати. Беремо баночку.
Наливаємо сюди водички. Перемішуємо. Їпіть, просто добавити. Воно вже Просто добавь воды. відгнило та частина, яка нам не потрібна. І воно зараз вливає, змиється водичкою. І залишиться, це все зливаємо. Зливаємо так не сильно ж різко, не перевертаємо різко. Нахиляємо. О, бачиш, там майже все насіння, може яка одна там і сплила, але вже ж за однією насінням не складувати не будемо. І повторна промивка вже для того, щоб було чисте насіннячко. Просто треба трошки підождати, щоб воно осіло. Ну, коли осяде, воно на дні собі лежить і не спливає. Так. Все, бач, насіння залишилось там. Тепер беремо підписаний папірчик і отак от. Вже там деякі насінинки залишилися. Тепер отак їх розрівнюємо. Все. І так всі баночки. Одна по одній, кожну баночку так промиваємо. Перша промивка. Коли не вийде за 2 рази, можна 3 рази промити. Якщо дуже бачиш, що брудне, то можна 3 промити. Не страшно. Ось воно трошки осідає. Бачиш, воно осідає вниз. Тепер зливаємо. Заливаємо. Так, беремо другий раз. Так, чекаємо чуть-чуть. Осіда насіннячко на дні. І так. О, бач. І так сюди його. У нас пролежали декілька помідорчиків декілька днів під навісом, у тіньочку, в холодочку. І вже вони висохли. Вони так трошки злиплися між собою. І треба їх отак пом'яти, щоб розділити між собою. Щоб насіннячко розділити. І після цього ще трошки просушити, щоб упевнитися, що насіння сухе. Бо коли насіння вологе заховати у пакетик, то воно може запліснювати. Зіпсуватися. Так от ми все поперемняли і хай ще трошки посохне. Пройшов деякий час, насіннячко посохло, ми впевнили, що воно сухеньке. А тепер ми не заморочуємося особо. Можна, звичайно, склеїти якісь гарні там пакетики. А ми просто так, ці ж папірці, на яких вони сухли, так заворачуємо. І підписуйте. І підписуємо. Так, щоб мені було зрозуміло. О, все. Ну тепер я просто беру, де складаю в пакет. Тепер пакетик ми так і зробили. З якоїсь посилки. Наклею просто бумажку зверху. І все. І всі ці пакетики ми туди. Всі ці складаємо туди просто. Тепер просто сюди складемо. І на зберіганнячко. О, все. Тепер у коробочку і до весни. Тоже посадили. Спочатку посадили трошки, десь штук 500, чуть-чуть небагато, 500 штук десь. Тоді наша баба каже, ой, ти знаєш, каже, Валька більше посадила. Ну що робити, я кажу, не знаю.
Боже, мені кажу, більше не треба. А Валька більше посадила. Ну тут жаба, звісно. Сработала, посадили більше, тепер не знаємо, що з ними робити.